причислюються до трагедії Бабиного Яру у Херсоні на асоціаційний форум, а у Дніпропетровському вищому професійному училищі будівництва сьогодні відзначають День вчителя. І на місці перебуває наш кореспондент Андрій Вавілов. В нього там високі гості, я знаю, в училищі. Хто саме, зараз він розповість. Андрію, ти вже в ефірі, тобі слово. Хто там завітав привітати з Днем вчителя до училища? Розкажи. Я вас вітаю, колеги. Дніпропетровське вище професійне училище будівництва – це один з найпотужніших, найгарніших навчальних центрів, де у Дніпрі готують висококласних професіоналів будівельних робітничих спеціальностей. Тут щороку випускається декілька сотень таких висококласних працівників. Сьогодні в цьому закладі святкує День вчителя. Чимало поважних гостей, чимало студентів з'явилося тут, аби привітати своїх викладачів. І, зокрема, до Дніпра, до цього закладу приїхав народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. Пане Олеже, я вас вітаю тут у Дніпрі, в цьому закладі. Будь ласка, скажіть, чому саме будівельники, чому саме робітники, чому саме цей заклад, чому сюди прийшли? Тому що будівельники – це одна з найпочесніших професій на землі. Мирних професій, люди будують житло, забезпечують житлом українців. На жаль, сьогодні обсяги будівництва знизились, але не через будівельні кадри, а через недолугу економічну політику, яка проводиться в державі. Замість того, щоб давати робочі місця українцям, замість того, щоб забезпечувати молодь житлом, щоб їм було де жити і дітей народжувати, на жаль, іде інша політика. Тому я сьогодні тут, щоб привітати викладачів. До речі, у неділю подвійне свято, не лише День вчителя, а й День працівників професійно-технічної освіти. І це надзвичайно важлива галузь для української економіки, тому що рішення, наприклад, уряду про переведення на місцеві бюджети фінансування закладів профтехосвіти – це фактично закриття цих закладів, тому що місцеві бюджети не можуть їх потягнути. Але без якісно навчених кадрів для народно-господарського комплексу України не буде відродження економіки. Тому ми добиватимемося в бюджеті наступного року відновлення державного фінансування закладів профтехосвіти. Завдяки нашій рішучій позиції фракції Радикальної партії були збережені стипендії для студентів, і ми добиватимемося їхнього підвищення, а так само радикально підвищення заробітної плати для педагогів. Тому що у нас сьогодні хто найблутніший? Прокурор, набушник, суддя, депутат і президент. А де людина праці? Де педагог? Де механізатор? Де будівельник? Де лікар? Де вчитель? Чому їх немає? Тому так і живемо, тому що не цінуємо людину праці. Тому наше головне завдання – це відродження престижу трудової професії, це збільшення закладів профтехосвіти, збільшення фінансування, бо лише робоча людина, людина, яка збагачує країну, яка будує країну, може відбудувати нашу рідну країну. Крім того, давайте не забувати, хто навчається в закладах профтехосвіти. Це переважно діти з малозабезпечених сімей, діти-сироти, наприклад, у цьому училищі 37 дітей-сирі. Де їм отримати знання, якщо училище не буде фінансування і воно буде закрито? Це училище чи сотні інших по Україні. Тому ми категорично проти того, щоб знищувати галузь профтехосвіти. Ми за те, щоб українці мали можливість працювати, мали роботу. А вона буде робота лише тоді, коли будуть висока освіта, достойні знання, які дає це училище. Я знаю, що ви в власному житті також впізнали професію робітника. Так. Перший мій запис в трудовій книжці – скотник колгоспу «Прогрес». Село Лизівка Білокуракінського району Ворошиловградської області, нинішня Луганська. Ця моя трудова книжка лежить сьогодні в Верховній Раді. Оце в мене перший запис у трудовій. А коли я закінчив у Борзній школу-інтернат і не поступив на журналіста в Київський університет, я вернувся назад додому і рік працював на тракторі у селі. Гній розвозив, поля орав, і мені права тракториста я отримав в інтернаті. Так само, як ці діти сьогодні отримують знання у цьому училищі. А якби не було училища, якби в мене не було отримати можливості права, де б я був би? Або по генделиках тинявся, або ще десь був би. Тому дуже важливо для дітей, особливо дітей із села, дітей з малозабезпечених сімей, можливість отримувати знання, щоб реалізувати себе в житті. Можливо, ваші майбутні політичні конкуренти і колеги по Верховній Раді майбутні? Конкурентів я тут не бачу. Я бачу тут тільки однодумців і людей, з якими ми спільно будемо відбудовувати країну. Тому що будівельник – це той, хто не лише житло будує, а й країну будує. І тому я побажав дітям, хлопцям, дівчатам успіхів, реалізації себе у цьому бурхливому життєвому морі. Дуже вам дякую. Друзі, нагадаю, щойно педагогів Дніпропетровського вищого навчального професійного училища будівництва привітав народний депутат України, лідер радикальної партії Олег Ляшко. На цьому селі вас працювали Андрій Вілов, ми теж одно до Сіна Мережа Блімгір, телеканал News One із Дніпра. Колеги.